Сервісний центр МВС, що знаходиться за адресою вулиця Зачиняєва, 115, знову відчинив свої двері для клієнтів. Взяти паузу в роботі довелося через те, що кілька співробітників центру нещодавно захворіли на коронавірус. За цей період ми провели повну санітарну обробку всіх наших службових приміщень. Наші співробітники завчора, за позавчора пройшли тести. З 6 квітня ми відновили роботу нашого сервісного центру. У сервісному центрі кажуть, роблять все можливе, аби карантин не заважав роботі. Кожен з трьох розташованих у Запоріжжі центрів щоденно опрацьовує від 50 до 80 звернень. Отримати послуги наші клієнти мають можливість тільки попередньо записавшись в чергу. Тобто ми здійснюємо прийом за попереднім особистим записом. Телефони, за якими наші клієнти мають можливість записатися в цю чергу, знаходяться на офіційному сайті сервісного центру Запорізької області. Черга формується на 2 тижні вперед, тож кожен охочий попередньо може записатися на зручний для себе день. Ну, можна вибрати, а взагалі-то говорять, хочеш на такий день, там, хочеш на другий, там, в принципі, устраиває. До цього міняв техпаспорт без проблем, було це полчаса. Тобто, швидко? Так, швидко. Частина послуг переведена в онлайн-режим. Через особистий електронний кабінет можна відновити втрачене посвідчення, отримати довідку про відсутність судимості та замовити перевірку документів. Однією з найпопулярніших послуг на сьогодні є обмін посвідчення водія, виданого вперше на 2 роки. Людина заходить, сама реєструється в кабінеті водія, додає сама фото паспорта зі сторінки, фото посвідчення водія та медичну довідку. Онлайн оплачує послугу, якщо не помиляюсь, 227 гривень це коштує. Ми її опрацьовуємо, телефонуємо людині, вона приїжджає і ми вже на місці з нею перевіряємо, вона ставить підписи і десь протягом хвилин 10-15 вона отримує нове посвідчення. Беріть ручку, ставте підпис ваш і дату сьогодні. Тримайте ваше посвідчення, на все добре. Отримати послуги сервісного центру можна не тільки після запису телефоном, а й замовивши талон онлайн. Така, здавалося б, зручна процедура інколи стає способом заробітку для шахраїв. Бо вони, кажуть, в сервісному центрі бронюють десятки талонів на тиждень, продають їх за чималу вартість тим, хто хоче пришвидшити процес отримання послуги. Ми звертаємось неодноразово до наших клієнтів, щоб вони за консультацією, за послугами звертались безпосередньо до наших адміністраторів, щоб ні в коєму разі не користувались послугами сторінніх осіб, тому що дуже великий шанс потрапити до рук мошенників. Зараз у головному сервісному центрі МВС працюють над вирішенням цієї проблеми. Мають обмежити кількість талонів на одну особу. Анастасія Халецька, Андрій Снісаренко, ТВ5.